Усіх вітаю, ви на каналі «Сій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною прямо зараз Микола Маломуш, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Микола Григорович, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! На початку нашої розмови, друзі, традиційно прошу вас бути активними, лишати ваші коментарі, ставити нам лайки і підписуватись, якщо ви не з нами. Отже, у понеділок 18 листопада в усіх регіонах вимушено застосовують заходи відключення світла. Про це повідомили в «Укренерго». Причина тимчасового повернення обмеження – це масована ракетна і дронова атака в неділю вранці. Це коли ворог запустив по Україні 120 ракет і 90 безпілотників. Також в неділю ввечері ворожа балістична ракета влучила у багатоквартирний житловий будинок у Сумах. Відомо про 11 загиблих, серед яких двоє дітей і понад 50 поранених. Вперше за 3 місяці росіяни так масово використовували ракети проти України. Микола Григорович, яка причина? Просто достатньо їх накопичили? Ні, в даний момент ми бачимо, що це була розроблена стратегія. Неодноразово ми аналізували з вами ситуацію і говорили, що вони готують такі удари. Зрозуміло, для цього накопичували і різні типи ракет. Це балістика, це гіперзвукові ракети, це крилаті ракети, калібрі, комплекси із, відповідно, різними типами безпілотників. До цього вони вели масовані атаки якраз безпілотниками з метою і пробивати систему ППО, виснажувати її, наносити удари по конкретним об'єктам. І зрозуміло тоді готувати більш потужні операції стратегічного рівня з застосуванням різних типів ракет. Єдине, що ми чекали по часу, десь приблизно орієнтувалися, що це буде друга половина листопада, початок грудня, коли розпочнеться вже такий холодний період, і ворог орієнтується, щоб як можна більше нанести вражень. Тому комплексні такі удари, вони націлені на те, щоб дезорієнтувати нашу систему ППО, масовані, щоб ми не спрацювали, не зуміли збити і різні типи ракет, безпілотники, і, відповідно, не зуміли захистити конкретні міста і об'єкти інфраструктури, особливо енергетичні. І один із пріоритетів тут була енергетика, тому що поряд з тим, що вони засували терористичні атаки з метою знищення людей, конкретних об'єктів і, відповідно, створити таку тему подавлення людей і паніки. З другого боку, це основний фактор, щоб знищити інфраструктуру, яка забезпечує людей теплом, світлом, водою, що частково не добилося, наприклад, по Одесі, по деяким іншим містам. От, тобто ще момент такий, не тільки разові терористичні страшні атаки, і люди дійсно лякаються цього, але те, що вже вони мали велику проблему з проживанням, житлом, з теплом. А це спонукало, значить, людей до протестів проти влади і, відповідно, погоджуватись на умови Росії. Тому що Путін не має зрозуміти, чому українці терплять, чому вони не погоджуються на його ці жорсткі умови. Він намагається подавити людей, він намагається знищити інфраструктуру, щоб для цього були створені, відповідно, тяжкі умови. І з іншого боку показати західним партнерам, що він ігнорує любі заклики, там Шольца, інших. От, тому що в нього стратегія сьогодні захоплення України, і тільки піде тоді на переговори, коли його ультиматуми будуть розглядатися повнокровно і будуть підтримані. А коли Росія здатна ще вдатися до подібної атаки, от технічно, коли в них може бути достатньо ресурсів для цього? Ну, ми говоримо, що таких типів ракет різних біля 800 штук, вже десь 130 використав, тобто десь 680-700, тобто є великий потенціал ще. Вони різні типів, є більш новіші, є старі, які можуть не досягати відповідно цілей, але це все одно небезпечно, тому що летять на наші, так сказати, території, і конкретно на енергетичні об'єкти, на будинки, на торгові центри, на інші структурні об'єкти. Тому в даний момент ми бачимо, що повтор Росія буде планувати. Для того, щоб технологічно підготувати таку операцію, приблизно десь треба 7-10 днів, залежить від того, якого масштабу буде атака, щоб спланувати таку, намітити конкретні об'єкти, провести розвідку, тоді, відповідно, сформувати модель комбінованих атак, а для цього потрібно програми, електронні нападу і, відповідно, маневрування.
От зрозумів, для цього потрібен час. Як правило, ми бачимо, коли ці масовні атаки, ну, не менше тижня. Тому передбачаємо, що може бути на початку наступного тижня і далі масовані. А такі, як ми бачимо, тактичні, це кожен день, тобто для них немає проблем запустити безпілотники або окремі ракети. От не такої комбінованої атаки кожен день, як вони це проводять. І це вказує ця ніч, коли вони запустили і безпілотники, удари, наприклад, по Сумах і по іншим обласним центрам, ракетами, як балістичного, так і крилатого типу. Тому в даний момент кожен день є загроза, але от масовно, ми трошки може бути вкладно за рахунок того, що вони можуть готувати групи ракет, програмувати цю терористичну атаку. І зрозуміло, ми будемо готуватися до нових таких масованих атак щодо нашої держави. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вперше дозволив українським військовим використовувати далекобійні ракети «Атакамс» на удари по території Російської Федерації. За словами джерел «Нью-Йорк Таймс», зброя, ймовірно, буде спочатку використана проти російських і північнокорейських військ для захисту українських сил у Курській області Росії. Ну і дозвіл на використання українськими військами ракет великої дальності «Атакамс» став такою відповіддю на несподіване рішення Росії залучити до бойових дій північнокорейські війська. Так заявили посадовці виданню «Нью-Йорк Таймс». І, як пише видання Reuters, Україна може вже найближчим часом застосувати «Атакамс» по Росії, однак деталі не розкриваються з міркувань оперативної безпеки. Президент Володимир Зеленський сказав про те, що тут краще ракети самі за себе скажуть, власне, таким чином, і не спростувавши, і до кінця не підтвердивши цю інформацію. Микола Григорович, що це означає? Чому Джозеф Байден все ж таки вирішив дати дозвіл, коли там до кінця терміну лишається декілька місяців всього? Ну, в першу чергу, Байден хоче залишити за собою все-таки позитивний формат свого перебування. І те, що йому сьогодні вміняють, що він покине Афганістан, з такими провалами, він не хоче покинути так Україну. Тому перший пакет, який він об'явив, це до 8 мільярдів різних типів і озброєння, техніки, боєприпаси, особливо радіолокаційних систем, вони чітко сьогодні виконують в першу чергу в плані поставки зброї і передбачує поставити до 70% до 20 січня, але і по програмам дій це не буде зупинено навіть після інаугурації зразу, тому що його неможливо зупинити. Там вже політика буде Трампа, вже має інша, але оці програми все-таки будуть реалізовані, як правило, до кінця. І друга складова – це те, що ворог вже діє асиметрично, застосовуючи якраз і удари по всім територіям різних типів ракет, включаючи північнокорейські, притягуючи сюди контингенти північнокорейські. Це вже системне порушення принципу міжнародного права, поряд з тим, що Росія порушує, а тут вже Північна Корея, яка зобов'язалася після розділення не участвувати в військових блоках, тим більше в війнах. А це контролює право США, Південна Корея, союзник, Японія. А тут відверто такий удар їм, так сказати, під дих. Тому в даний момент це дійсно вже орієнтувало і адміністрацію Байдена задіяти модель відповіді. Поряд з санкціями, поряд з загрозою внесення ударів по Північній Кореї, треба було дати конкретну відповідь. А це і поставка зброї, техніки, які вони заявили. І з іншого боку, це дозвіл, про який ми давно говоримо. Ну, я розумію, що він не буде офіційно про це заявляти, але конкретні визначені об'єкти – це військові структури північнокорейців, Росії, в першу чергу, на Курщині. Це ті об'єкти, які створюють передумови для нанесення терористичних ударів. Тут оправдано і в плані боротьби з тероризмом, і згідно навіть законодавства США, що вони зобов'язані боротися з терористичними організаціями, які відповідно вбивають людей. А Росія цими ударами – це вже глобальний терорист, тому що наносить удари по всім людям, по цивільним об'єктам, по енергетичним, по десяткам, по дітям загинули цю ніч. Так, велика частина дійсно – це величезні жертви. І тому, я думаю, Байдена спонукала не тільки позиція по Північній Кореї, от, і удари по нашій державі цю ніч, тому що воно було прийнято симетрично. Удари, зрозуміло, що Росія начебто притихла
і не проводила такі удари. Тим більше після перемоги з Шольцем надіялися, що таких ударів не буде. Тому що Шольц поряд з тим, що були переговори про ситуацію, як вийти з України, він конкретно поставив умови від імені США, Британії, Франції, Німеччини, четвірки, припинити обстріл цивільних об'єктів України. І тут в піку не тільки Шольцу, це чотирьом лідерам, Росія була такі масовані атаки. Я думаю, це вже був якраз крайній формат, що Байден погодився на такі умови, що будуть наносити удари тепер ми атакамцями, дають добро британцям Стормшеду, ну, зрозуміло, скажуть ті французам. Це вже три ешелони поряд з нашими безпілотниками і нашими ракетами можуть бити по Росії. А це вже плюс для наших операцій до стримування ворога, знищення відповідно контингентів і військових об'єктів, які б'ють по нашій державі. От дійсно і Франція, і Британія, так як ви сказали, теж дозволили нібито як Україні задавати удари вглиб російської території за допомогою своїх ракет «Скальп» та «Шторм Шедов». А чому до цієї так званої коаліції не приєднався все ж таки Шольц, про кого ви говорите? Чому він не дав можливість Україні ще застосовувати «Тауруси»? Шольц дуже остерігається прямої війни з Росією. Я прямо скажу, більш конкретна причина по оперативним каналам. Шольц був попереджений про наслідки таких дозволів, передачі вперше «Таурусів» і на дозволів. Росія попереджує через канали розвідки Шольца, що це буде рахуватися пряма уже війна Німеччини з Росією всіма наслідками. А це і військові, так сказати, наслідки, економічні, енергетичні, тобто в багатьох секторах ще Німеччина, а особливо щодо війни, дуже побоюється Росії. Тому Шольц висловив три дні назад позицію, що я не дам дозволу на передачу, а тим більше використання дальнобійних систем «Таурус». І я думаю, він буде притримуватися цієї позиції, остерігаючись якраз таких жорстких неофіційних попереджень Російської Федерації. Але після такого провалу в переговорах Шольца, ну і четвірки, я думаю, Шольц тепер згенерує основну увагу на передачу інших типів озброєння. Це «Айріси», які дуже ефективні протикрилатих ракет, частково балістики і дрони. Це відповідні ракетні комплекси, пересувні, включаючи на БТР, БМП, які можуть збивати величезну кількість одномоментно шахедів, інших типів безпілотників, боєприпасів. Тобто зараз, я думаю, не буде дозволу на передачу «Таурусів», але буде більш ефективна програма передачі високоточної зброї з боку Німеччини. І це, я думаю, також буде плюс.